Пакет із пакетами – інсталяція дівчини, що потопає у речах, паперове дерево та декілька десятків інформаційних точок. В Одесі відбувся другий міжнародний екофестиваль. Приєднатися до нього вирішила і 12-річна Алевтіна. Не дивлячись на вік, вона вже очолює школу еколідерів та каже, дорослі далеко не завжди розуміють масштаби проблеми. Пластик розкладається більше 150 років. І тим, що ми будемо сортувати пластик, а після цього його утилізувати або перерабатувати, мы, так сказать, сохраним природу нашего клая тем, что он не будет разлагаться. То есть это можно будет использовать вторично. Разом із друзями вона сортує кришки по кольорам, далі віддає їх на переробку. Після подрібнення суміш кидають у екструдер, який плавить пластик. Як результат, із простого сміття майстри роблять різноманітні стільці, іграшки та прикраси. От вас, хто тут наші майстра, і ми приносимо в різні види, там, корзини для овочів, для фруктів. Це дуже удобно і практично. І таким образом ми показуємо людям цінність пластика, що його мінус, що він... И газована ракета, переживаем его плюс, то, что он может долго служить людям на пользу. Під час екофестивалю презентували платформу, на якій буде карта з усіма локаціями з роздільного збору побутових відходів, в тому числі медикаментів та батарейок. Ми сьогодні знаходимося в початку пути цього. В якихось країнах це більше вже вважається естественним. Роздільний збор мусора, сортировка мусора. Тому учат в школе. Мы только начинаем. С нами работает Вторма, с нами работает несколько сортировочных станций. Они здесь для того, чтобы презентовать свои возможности, чтобы одесситы знали, куда можно прийти и сдать определенные виды отходов. Да, есть проблема, например, с утилизацией ртутных отходов, потому что в Украине это огромная проблема. Есть проблема с сортировкой и переработкой батареек. Найближчі місця, де можна переробляти батарейки – це Польща та Румунія. Втім, в Україні почали запускати пілотні проєкти, які допоможуть сортувати і так звані небезпечні відходи. Також в рамках екофестивалю у місті незабаром з'явиться 1000 білих акацій. Білі акації будуть висаджені на вулиці Балковської, також в центральній частині міста. Хочу відмітити те, що висаджувати ми будемо вже большие деревья, то есть деревья десятилетние, которые высотой будут по 3-3,5 метра. У планах також закупити 5 екологічних автобусів, що викидають в атмосферу набагато менше вуглеводню. Зараз в місті вже є таких 4. Вони перевозять пасажирів від Червоного хутора до Олександрівського проспекту. Втім, який маршрут буде у новеньких автобусів, повідомлять згодом. Олена Дубчак, Микита Каракой, телеканал Медіа Інформ.